Для мене Руслана – це ціла епоха, ціла історія, думаю, як і для всіх українців. Це надзвичайно велика втрата. Повірити в те, що ми сьогодні прийшли на прощання з Русланою, дуже важко. Яскрава акторка театру і кіно, харизматична телеведуча, не інакше як людиною сонячного світла, називають Руслану Писанку друзі та колеги. Сонце, котре вона видавала нам, і я дуже хочу, щоб всі глядачі, всі, хто знав Руслану, запам'ятайте її такою світлою, яскравою, такою, як була. І не плачте, не плачте. Вона вільна, вона вже пішла вище, чим ми. Вона знімалася в мюзиклах, брала участь у телевізійних шоу, танцювала та співала з зірками, худнула і готувала. Її фільмографія – це 30 ролей. Руслана Писанка зробила паузу у кінокар'єрі у 2015 році, щоб зосередитися на роботі в театрі, а торік повернулася на телебачення. Працювала на телеканалі «Інтер», я був ведучою програмою НЛО, вона була ведуча «Погоди». Потім я вже став продюсером, запросив Руслану на перші танці з зірками, де Руслана феєрично і тріумфально закохала в себе всю країну і показала, що вона не тільки телеведуча актриса, а ще й запальна танцівниця. Найяскравіше, що мені запам'яталось взагалі, коли Руслана Писанка грала з «Динамо Київ», футболістами, ветерани «Динамо Київ» грала в футбол. Це було неймовірно, коли вона передавала ці паси, коли вона бігала в платі по стадіону і кричала: «Ірочка, пас, пас, я забіла, я забиваю». Це було неймовірно. Побачити Руслану Писанку на стадіоні з м'ячем – це було щось. І ми сьогодні якраз пригадували це. Ну, вона правда, вона вміла все. Вона вміла по-справжньому посміятись, по-справжньому поплакати. Серце Руслани Писанки перестало битися 19 липня у Німеччині. Останні місяці життя вона провела у місті Кайзерлаутерні, де боролася з важкою хворобою. Урну з її прахом доставили в Україну та поховають тут. Таким був її заповіт. Смерть Руслана, мені все було ідеально. Не знаю, але така саме така характерна, от найбільша, це її стійкість, цей бійцівський якийсь характер разом з якоюсь ніжністю і беззахисністю. Із Русею, саме так її називали рідні й колеги, попрощалися сьогодні у Спасо-Преображенському соборі Києва. Бачив оту боль, я бачив, то як вона дуже уставала, дуже була втомлена, дуже втомлена була. Оце я бачив, але ніхто не бачив. Вона виходила на сцену, ніхто не бачив. Останні 7 років постійно по всім країнам Європи, по Україні повністю. 7 років ми працювали у 3 виставах з нею. І «Одеса, мама», і «Пригоди солдата Швейцмана», і останню нашу виставу на 2, котру ми грали, «Вокзал на троїх». Тобто ці вистави були настільки яскраві завдяки їй. На столі у церкві 2 урни з прахом – Руслани Писанки та її матері. Діни Васильівни не стало за 3,5 місяці до смерті доньки. Знаючи, що в неї остання стадія раку, вона вже в Німеччині, вона розмовляла зі своєю подругою, в якої у кішки був рак. І вона заспокоювала свою подругу і знаходила якісь неймовірні слова, щоб подруга не хвилювалася щодо кішки. Це найголовніша Русланина риса, дуже показова, це її доброта і її щирість до людей. Знаєте, може, звісно, не до всіх не буває, але до людей, яких вона любила, до своїх колег, до своїх друзів. І вона щедро це віддавала. Може, тому що не було в неї дітей, і тому друзі, колеги були її дітьми. Людина з великим серцем. Яскрава акторка, якій була під силу будь-яка роль. Такою Руслану Писанку запам'ятають сотні колег по цеху. У серцях мільйонів шанувальників вона залишиться беззаперечною зіркою, яка самою лише своєю присутністю могла прикрасити будь-яку виставу чи шоу. Сміливою жінкою, якій вдалося зламати стереотип жіночої краси. Людиною сонячного світла. Євген Онопрієнко, Роман Барашев, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».